Ранок у великому місті вітає усіх, хто на списку у 6:30 і розпочинає новий день разом з телеканалом ICTV. Ми починаємо. Друзі, доброго ранку. На годиннику 6:30, на календарі 23 липня і на телеканалі ICTV розпочинається ранок у великому місті. Сьогодні п'ятниця. Тільки вслухайтесь, як солодко це звучить. П'ятниця, попереду вихідні, але про це поговоримо пізніше. Наразі у нас дуже багато цікавої інформації для вас. Зокрема, розпочинаємо, як завжди, з огляду найважливіших подій. І скажімо так, якщо ваше місто найближчими днями не потопало у воді, то вам пощастило, адже негода продовжує вирувати і ось цей дощовий марафон влаштовувати всією країною. Після Києва та інших міст зараз потопає Одеса, Хмельницький, Маріуполь. Що ж там коїться в містах країни? Давайте дивитися в нашому першому сюжеті. Яке місто наступне? Шалені зливи продовжують атакувати наші міста і села. В Одесі за годину випала майже місячна норма опадів. Злива такого не робила. Одесити у розпачі, вода затопила будинки і пошкодила пляжі. Шалений дощ із вітром та потоки води просто зносили людей автівки на вулицях. Під водою опинилися центральні вулиці Дерибасівська і Французький бульвар. Багато людей опинилися в полоні у власних будинках. Вони вибралися. Їх довелося евакуювати. Рятувальники кілька десятків разів виїжджали відкачувати воду з будинків, домогосподарств та підвалів багатоповерхівок, повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій. А гляньте, що з пляжами. Вони після зливи, наче після бомбардувань. Дуже дісталося Аркадії. Інфраструктура багатьох комплексів відпочинку пошкоджена. А в Хмельницькому затопило легендарний речовий ринок, який вдягає всю країну. Торговці обурені. Кажуть, каналізація на ринку майже не працює. І влада цю проблему ніяк не вирішує. Тому ринок підтоплює ледь не щороку, коли йде дощ. Чиновники ж заявляють, що він потопає через стихійну забудову і неправильно зроблені системи водовідведення. Як би там не було, а наслідки негоди довелося ліквідовувати рятувальникам. Залило і Маріуполь. Вулиці та дороги були затоплені. Вийшли з ладу ряд електропідстанцій. Автомобілі опинилися ледь не по капоту воді. Влада працює в режимі підвищеної готовності. Поки одні страждають через негоду, інші на ній наживаються. На Івано-Франківщині Служба безпеки України викрила місцевих чиновників, які розкрадали бюджетні кошти, призначені для допомоги постраждалим від ще торішньої повені. В одному з сіл Надніпрянського району члени комісії з питань надзвичайних ситуацій встановлювали рівень нанесених збитків. Депутати та чиновники вирішили, що їхні родичі постраждали через негоду найбільше і заслуговують на максимальні суми державної компенсації – по 300 тисяч кожному постраждалому. Представники комісії вказали, що будинки рідних були зруйновані повністю, хоча насправді вони вціліли. Більше того, вони виявились незавершеними новобудовами, і в них ще ніхто не мешкав. Трьом особам вже оголосили про підозру. Як їх покарають, поки невідомо. Друзі, спонсор показу торгова марка «Магнікор» знижує ризик тромбозу. Друзі, ну а сьогодні, ви знаєте, офіційне відкриття Олімпіади 2020 у Токіо. Як ви розумієте, її принесли з минулого року через пандемію. І цьогоріч ніби коронавірус нікуди не відступив, але все, що у ВОЗ сподівається, що Олімпіада дасть новий поштовх і натхнення усьому світу. Проте, чим вона небезпечна для усіх нас і чи хворіють вже спортсмени на коронавірус, зараз дізнаємось у нашому сюжеті. Змагання під час пандемії. Сьогодні офіційне відкриття 32-х літніх Олімпійських ігор у Токіо. Вони повинні були пройти у столиці Японії ще минулого року, однак їх перенесли через пандемію коронавірусу. На Олімпійських іграх очікують 90 тисяч гостей – атлетів, тренерів, членів делегацій та журналістів. Але стоп! Епідемія нікуди не зникла. Більше того, цілий світ під загрозою нової хвилі більш заразного штаму вірусу –
Дельта. То чи безпечно проводити масштабні спортивні змагання у розпал пандемії і якими можуть бути наслідки? Якщо говорити як лікар, то, скоріш за все, я скажу не дуже популярну для спортивних вболівальників, не дуже популярну думку про те, що масові заходи все ж таки не бажано проводити. Але раз в рішення Всесвітньої організації охорони здоров'я, рішення Олімпійського комітету є, воно узгоджене між собою, то все ж таки маю величезну надію, величезні сподівання, що будуть хоч якісь норми дотримані при проведенні таких великих змагань, скупчені великою кількістю людей. Справді, Всесвітня організація охорони здоров'я ніби заохочує до проведення заходу. Мовляв, цьогорічні ігри – вони не про конкуренцію, а про підтримку один одного і надію. Світ, як ніколи, потребує святкування надії. Цього року ігри можуть бути не такими помпезними, але тому послання надії ще важливіше. Нехай ці ігри об'єднають світ. А от місцеве населення об'єднуватись, м'яко кажучи, не хоче. Згідно із соціологічним опитуванням у Японії, 68% респондентів не вірять, що їх країна може провести Олімпіаду в умовах пандемії безпечно і надійно. 55% заявили, що взагалі виступають проти проведення ігор. І попри те, що ігри пройдуть у більшості без глядачів та вболівальників, уряд країни звинувачують у нехтуванні життям і здоров'ям громадян. Ще з минулого року активісти влаштовують акції протесту і заявляють про недоцільність використання бюджетних грошей на розваги у час пандемії. За офіційними даними, на будівництво або модернізацію стадіонів і арен витратили більше 7 мільярдів доларів. Хоча, зрештою, йдеться не лише про гроші. Станом на вчорашній вечір кількість нових щоденних захворювань на COVID-19 у Японії зросла до майже 5 тисяч людей. Крім того, за офіційними даними уряду, повністю провакциновані лише 22% населення країни. Тож Олімпійські ігри можуть закінчитись під рахунком жертв. У тому, що кількість нових хворих безумовно зросте, впевнені експерти. Вона зросте, бо величезна кількість людей, які приїдуть не лише з самої Японії, з різних регіонів, а з інших країн. Тобто мікс буде ще більший. Мало того, я думаю, що ми по закінченні цих великих спортивних заходів ми, можливо, отримуємо ще додаткову якусь мутацію. Не можу сказати 100%, але така ймовірність є і дуже висока. Медики Японії також стурбовані. Мовляв, Олімпіада вже принесла багато горя японському суспільству. Усі непрямі дані свідчать про те, що оскільки Японія приймає Олімпіаду, уряд занизив масштаби пандемії і, як результат, не зміг стримати поширення вірусу, коли мав таку можливість. Це вже призвело до багатьох смертей. Зараз ми спостерігаємо, як щодня з'являються нові випадки захворювання на COVID-19, пов'язані з гостями Олімпійських ігор. І ми бачимо, що так звана олімпійська бульбашка не працює. А от президент Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах, відбиваючись від закликів скасувати Олімпіаду, використовує спортсменів як живий щит. Міжнародний олімпійський комітет ніколи не кине спортсменів. І зі скасуванням Олімпіади ми б втратили ціле покоління спортсменів. Тому скасування взагалі не було варіантом. От тільки чимало спортсменів вже програли через проведення Олімпіади. Гімнастка зі збірної США, південноафриканські футболісти, американська зірка тенісу Коко Гауф, тенісист з Великобританії Ден Еванс, цілий список баскетболістів та чимало інших спортсменів вже захворіли на COVID-19. Станом на вечір четверга – 22 олімпійця з різних країн. Загалом в олімпійському селищі недугу підхопило 75 людей. Але чому тоді Олімпіаду не скасували? Західні ЗМІ пишуть, що питання проведення Олімпіади частково стало геополітичним. І не лише тому, що на проведенні ігор наполягає Міжнародний олімпійський комітет. Справа в іншому. Зимову Олімпіаду 2018 року приймала у себе Південна Корея. Тоді Сеулу вдалося пом'якшити відносини із непримиренними сусідами – КНДР. Зимові ігри 2022 року пройдуть у Китаї, який не обмежений у коштах і найімовірніше організує незабутнє шоу. Тож відмова Японії від проведення Олімпійських ігор залишила б її осторонь азійської дипломатії.
Експерти вважають, що незважаючи на політику чи економіку, ми маємо навчитися жити із цією пандемією. Але, звісно, це не означає нехтування людськими життями. Все наше суспільство і ми, медики, в тому числі, ми маємо зрозуміти одну таку важливу річ. Оця історія стосовно коронавірусу, яка з'явилася у нас на початку минулого року, ми маємо звикнути до таких умов і, скоріш за все, що це історія на декілька років. І більшість фахівців погоджуються з думкою, що це на найближчі 4-5 років. І воно навряд чи закінчиться швидко. Тому нам треба, перш за все, всьому суспільству, не тільки українському, а й взагалі в суспільстві всього світу, зрозуміти, яким чином ми будемо далі рухатися. Цьогорічна Олімпіада дійсно обмежена багатьма правилами. Наприклад, спортсмени повинні щодня проходити ковід-тести і постійно носити маски за межами спортивних майданчиків. Переможці вішатимуть медалі собі на шию самостійно, аби уникнути зайвих контактів. Так само на подіумі заборонені обійми і рукостискання. І ці правила навряд хтось захоче порушити, адже це загрожуватиме дискваліфікацією. От тільки що буде із ситуацією з коронавірусом, коли святкові конфетті заметуть, Японія повернеться до звичного життя, а спортсмени з усього світу роз'їдуться по своїх домівках. До речі, продовження теми коронавірусу. Днями в Україні розпочали щеплення американською вакциною Moderna саме від коронавірусу. Що про неї відомо, наскільки вона ефективна, безпечна та чим відрізняється від тих вакцин, якими раніше щепили усіх нас? Усі подробиці розповідатиме наша Альона Нестеренко, тож давайте подивимось. Вісімнадцятого липня Україна отримала 2 мільйони доз американської МРНК-вакцини від коронавірусу Moderna або SpikeVax. Партія надійшла від уряду США через глобальну ініціативу COVAX. То наскільки Moderna безпечна та ефективна? Біотехнологічну компанію Moderna заснували в 2010 році. Вона базується в штаті Масачусетс, США і спеціалізується на створенні вакцин та терапевтичних засобів за допомогою РНК технології. До пандемії Moderna працювала над препаратами проти інфекційних захворювань, спричинених, зокрема, вірусами Зіка та Епштейн-Барра, а також проти серцево-судинних та онкологічних хвороб. Утім, МРНК-вакцина від коронавірусу компанії Moderna – перша розробка, яка пройшла всі етапи клінічних випробувань належним чином і отримала схвалення Всесвітньої організації охорони здоров'я та управління з продовольства і медикаментів США. Усе тому, що до появи вірусу SARS-CoV-2 у фірми-розробників МРНК-вакцин не було стимулу працювати аж в таких прискорених темпах. Окрім того, на розробку цього типу препарату потрібен чималий бюджет. Випробування вакцини Moderna профінансував уряд США, виділивши науковцям майже мільярд доларів. Та це не означає, що МРНК-вакцини Moderna чи Pfizer створювали похабцем, як люблять повторювати антивакцинатори. Насправді про генні вакцини говорили ще у 90-х роках минулого століття. Вони відрізняються від інших розробок тим, що взагалі не містять ані вірусу, ані навіть його частинок, лише молекулу РНК, яка несе інформацію про вірусні білки. Матричну або месенджерну РНК запаковують не у сам вірус, а в ліпідну оболонку, для того, щоб вона потрапила всередину клітин людського організму. Що ж відбувається далі? Коли молекула РНК коронавірусу проникає в клітини людського організму, вони самі починають продукувати вірусний білок, на який розвивається імунітет. Ще раз підкреслю, тільки білок, а не сам вірус. Імунна система сканує постійно поверхню клітин, і коли бачить, що з'явилося щось ліве, таке, якого не мало бути, тут збирається імунна система і каже, ага, давайте, ну хто вміє це розпізнавати? Таким чином формується імунна відповідь. В принципі, імунна система завдяки цьому механізму має відстежувати клітини, уражені вірусами, або пухлинні клітини. І системи і вродженого імунітету, і набутого їх мають знищити.
Завдяки МРНК-вакцині організм сам вчиться продукувати антитіла та вибудовувати клітинний захист. Ніяким чином препарат не впливає на ваш генетичний код, як про це лякають конспірологи та антивакцинатори. Це просто неможливо з точки зору науки. МРНК-вакцини не мають можливості приєднуватись до ДНК людини. Окрім того, всі вакцини мають строк виведення з організму і обмежується він кількома днями. Це короткотривала молекула з коротким терміном життя, яка зчитується, з якої утворюється на базі якої утворюється білок відповідний для того, щоб розпізнавати всього вірусу. МРНК-вакцини, чи то від компанії Pfizer Biotech, чи то від компанії Moderna, вони не можуть змінити наш геном аж ніяким чином. Вакцина на основі матричної РНК Spikevax від Moderna дводозна. Щеплення рекомендують повторити на 28-й день після першого сеансу. Вакцини зберігаються у вигляді замороженої суспензії при мінус 25 градусах Цельсія у багатодозовому флаконі. Флакони можна зберігати у холодильнику при 2-8 градусах Цельсія протягом 30 днів. У квітні 2021-го розробники повідомили, ефективність антиковідної вакцини Moderna складає 90% проти симптоматичного COVID-19 та на понад 95% запобігає тяжкому перебігу хвороби. Випробування у США третьої фази, найважливішої для підтвердження безпечності та ефективності препарату, включали понад 37 тисяч добровольців старше 18 років. Вакцина підтвердила свою безпечність та ефективність. Окрім того, проводилися дослідження на неповнолітніх від 12 років за результатом яких Центр з контролю та профілактики захворювань у США, CDC, рекомендував її для щеплення підлітків. Правда, Центр не рекомендує щеплення цим препаратом людям з важкими алергічними реакціями в анамнезі. Утім, медики наголошують, вони вкрай рідкісні. Якщо, скажімо, у вас колись була алергія на пилок рослин чи певний харчовий продукт, це не означає, що вона проявиться і на вакцину. Натомість добровольці, які брали участь у тестуванні, Moderna повідомляли про біль, набряк чи почервоніння в місці ін'єкції, втому – головний біль. Ці побічні реакції вважаються нормальними і стандартними на будь-яку, не лише антиковідну вакцину. Нині Moderna перевіряють щодо ефективності проти нових штамів коронавірусу, які викликають занепокоєння. Проміжні дослідження підтвердили дієвість вакцини проти варіантів Дельта та Каппа, які пішли з Індії, а також штаму Бета з Південної Африки та Ета з Нігерії. Вакцину від Moderna схвалили у понад 60 країнах світу. Зокрема, нею щеплять у Канаді, Колумбії, країнах ЄС, Ізраїлі, Японії, Норвегії, Сінгапурі, Великобританії, США тощо. Завезли Moderna і в Україну. Причому від 20 липня стартував п'ятий етап вакцинації українців від коронавірусу, на якому щеплюватимуть усіх охочих віком від 18 років. У Міністерстві охорони здоров'я заявляють, на Moderna можуть розраховувати люди з, цитата, попередніх етапів дорожньої карти імунізації від COVID-19. То про кого саме йдеться і чи встановлюватимуть пріоритетність? В першу чергу мова йде про пріоритетність, яка зберігається. В першому етапі це були медичні працівники і, знову ж таки, люди старшого віку. От потім ми вже додавали сюди деякі спеціальності, які є критично важливими для країни. Будемо пропонувати їм вакцинацію вакциною від компанії Moderna. Окрім того, в Україні ухвалили рішення щодо взаємозамінності певних вакцин в окремих випадках за необхідності. Одна МРНК-вакцина може бути замінена на іншу МРНК-вакцину, якщо складається ситуація, що за кордоном перебуває наш громадянин, який там щеплений був вакциною від компанії Moderna, ми можемо йому в Україні другу дозу провести вакцину від компанії Pfizer Biotech або навпаки. Та медики в котре наголошують, якщо ви вже отримали першу дозу антиковідної вакцини, і це не РНК-препарат, продовжуйте вакцинуватися ним же і не експериментуйте з поєднанням. Якщо ж ви взагалі ще не імунізувалися, саме час робити це будь-якою доступною для вашої категорії вакциною.
Знаєте, а тим часом в Україні думають про те, як синхронізуватися з Європою у питаннях електромобілей. Справа в тому, що вони розмірковують над тим, щоб заборонити з 2030 року імпорт з Європи нових та вживаних бензинових та дизельних авто для того, щоб спонукати перехід на електрокари. Втім, дискусія триває, тому що так, саме такі заходи пропонуються в Європі і в різних країнах світу, але залишається питання відкритим, чи готова Україна саме з 2030 року перейти на електромобіли. Будемо цікавитися цим питанням, далі факти, потім ми повернемось. Так, друзі, вітаємо. Це ранок у великому місті. Ми чекали і дочекались. 23 липня на календарі, 7:33 майже вже на нашому студійному годиннику. І ми продовжимо. У нас є для вас цікавезна історія. Пам'ятаєте, нещодавно Володимир Путін написав статтю про Україну. Більш того, в Росії навіть пообіцяли видати цю статтю окремою книгою, де він розмірковує про так звані братські народи і все таке інше. По-перше, навіщо? А по-друге, про що саме в цій статті Путін попереджає нашу країну? В мене є певні думки з цього приводу, хочу ними з вами поділитися. Владимир Путин написал свою статью не о прошлом. Он написал ее о будущем. Нет никакого смысла указывать на логические нестыковки в его тексте. Нет никакого резона приводить контраргументы. Статья российского президента была написана не для дискуссии. Это всего лишь предупреждение. Его текст – это недвусмысленный посыл вовне. Напоминание о том, чем чревата неготовность Киева сложить оружие. Попытки обсуждать статью на уровне аргументов сродни разговору с гопником. Ребята из подворотни спрашивают вас о том, сильно ли вы умный, не ради ответа. Все их слова – это прелюдия к драке. Эмоциональная накачка, призванная оправдать последующее насилие. Российский президент ведет себя точно так же. 20 век, среди прочего, подарил нам теорему Томаса. Ее авторы в 1928 году заявили о том, что если люди считают ситуацию реальной, она будет реальна по своим последствиям. Например, если люди убеждены, что банк рухнет, они ринутся забирать свои вклады, и банк действительно может рухнуть. Если Владимир Путин убежден, что украинская идентичность – это дело рук коварной закулисы, то у него нет мотивов мириться с существованием этой идентичности. Если он считает, что официальный Киев не заслуживает нынешних границ, он будет делать все, чтобы их перелицевать. Если Путин убежден, что Украина рождена большевиками, то теперь он будет стараться исправить их ошибку. Статья Путина важна не своими заблуждениями, она важна самим фактом своего появления, потому что в ней российский руководитель прямо говорит о том, что намерен делать с нашей страной. Предпосылки его картины мира могут быть сколь угодно ложными, зато последствия будут более чем реальными. Впрочем, есть еще один момент, заслуживающий внимания. Долгое время российский президент рассуждал о национальной политике в духе советской традиции. Этот подход постулировал братство русских, украинцев и белорусов. При этом каждый из народов объявлялся полноправным владельцем комнаты в советской коммунальной квартире. И долгое время после распада Союза главный посыл Москвы к соседям сводился к призывам переделать несущие стены суверенных жилищ обратно в межкомнатные. Теперь все изменилось. Владимир Путин окончательно отказался от советского концепта. Ему на смену пришел дореволюционный имперский подход, в рамках которого никаких украинцев и белорусов не существует, потому что все они – это те же русские, но с локальными этнографическими особенностями. Коллективного Брежнева в умах сменил не менее коллективный Александр III. И потому Владимир Путин в своем тексте отказывает украинцам уже не вправе на независимость. Он отказывает им в праве на существование.
У школи, по его словам, народ один, разделенный извне чужой злой волей, то торжеством справедливости будет исправить эту, мол, ошибку прошлого. Национальная политика большевиков объявлена в России ошибкой и преступлением. Ленина принято ругать за внутренние границы, по которым спустя 70 лет распадется СССР. Хотя именно эта политика позволила большевикам после распада империи собрать многие отколовшиеся территории. Распад Российской империи сопровождался ростом национального самосознания окраин. Десятилетия квот и ограничений дали о себе знать. Крах империи был воспринят российскими колониями как возможность для создания национальных государств. Большевикам пришлось воевать не только на классовом фронте. Оказалось, что центральной власти противостоят еще и национальные идентичности. И политика Ленина была лишь вынужденным компромиссом для выбивания почвы из-под ног у национальных сепаратистов. Мол, зачем вам национальная независимость, если Советский Союз готов предоставить все необходимое, включая язык и культуру? Большевики не создавали национальные республики. Они лишь согласились с их фактическим появлением на карте. А теперь Путин хочет совершить обратную трансформацию, отказывается от советского подхода в пользу дореволюционного. Все отличия объявлены искусственными, вся инаковость – ложной. Российский президент ведет себя как руководитель белого движения, того самого, что не желало слышать об автономиях и суверенитетах, того самого, что в результате проиграло гражданскую войну большевикам. Впрочем, все сказанное ничуть не снижает уровня угрозы. Тот факт, что Путин не понимает историческую логику 20 века, не отменяет его готовности вложиться в свою мечту. И то, что эта мечта рискует вылиться в полноценную войну, вряд ли остановит человека, которому, по его словам, после смерти Ганди и поговорить не с кем. Подворотня высказалась. Переговоры закончились. Друзі, ви знаєте, існують звички, які здатні викликати депресію. От однією з них є пристрасть до солодкої та шкідливої їжі. Часто люди, які почувають себе пригніченими, вживають некорисну їжу. І вся справа тут у цукровій ейфорії, яку відчувають люди після вживання таких продуктів. Та ж сама ситуація із вживанням алкоголю. Ще одними дзвіночками, що пора звернутися до спеціалістів, є постійне відчуття провини та так звані тривожні роздуми. Якщо у вас з'явились такі думки, потрібно відволіктися, і ідеально для цього підійде, наприклад, прогулянка із друзями в парку, яка однозначно має трохи розрядити ситуацію і допомогти із цим. Ну а якщо ви підозрюєте, що стан вашого психічного здоров'я не в порядку, обов'язково зверніться до фахівців і не жартуйте з цим. Спонсор показу – торгова марка «Магнікор» – знижує ризик тромбозу. Друзі, є новина, яка також звернула на себе нашу увагу. У Великобританії заборонили діяльність небезпечної міжнародної неофашистської організації. Примітно те, що її засновник керував цією організацією з території Росії. Що ж це за організація, чим вона небезпечна і якою є роль Кремля у всій цій історії, розповідатиме наш Костянтин Ігнатчук у своїй авторській рубриці «Ото таке». Історія нас нічому не вчить. Майже 100 років тому в Європі зародився нацизм. Це завершилось найкривавішою світовою війною та десятками мільйонів жертв. Здавалося б, такий травматичний урок людство б мало б запам'ятати назавжди. Але вже у 21 столітті по всьому світу, то тут, то там, піднімають голову нові неонацистські організації. І їхні наміри не обмежуються гаслами та маніфестами. Одна з таких організацій була створена у 2018 році в США. Її назва «The Base» перекладається як «Основа». А знаєте ще, яка організація має таку ж назву? «Аль-Каїда». Це теж в перекладі «Основа». Збіг невипадковий. Засновник угрупування «The Base» Ріналдо Назаро захоплюється ісламськими терористами та багато в чому бере з них приклад, хоча і вважає їх ідеологічними ворогами. То хто ж такий цей Назаро?
Про Ріналду Назаро відомо мало. У нього в Сполучених Штатах є компанія Omega Solutions International. На сайті компанії вказано, що вона спеціалізується на безпеці, використовуючи навички психологічних операцій, боротьби з тероризмом та повстанськими угрупуваннями. Стверджується, що досвід працівниками компанії був набутий у гарячих точках, хоча невідомо, чи взагалі служив Назаро в армії. У 2018 році він зареєстрував нову компанію The Base Global, яка і стала основою для неонацистської терористичної організації. Причому цікавий факт. Відразу після заснування угрупування Назаро разом зі своєю дружиною-росіянкою переїхав у Санкт-Петербург. Перебравшись в Росію, подружжя купила квартиру в центрі міста за 18 мільйонів рублів. Назаро вільно пересувається Росією і відкрито відвідує виставки з озброєння та безпеки. Прямого зв'язку неонациста з російськими спецслужбами поки виявити не вдалося. Однак цілком очевидно, що Назаро не міг би вільно діяти без покровительства російської влади. Залишаючись у безпеці в Росії, він дистанційно керує організацією. Однодумців знаходить через інтернет. Але чим небезпечна організація The Base і які цілі перед собою ставить? The Base – це неонацистська організація, яка ставить собі за мету повалення влади в різних країнах, розпалювання расової війни та встановлення моноетнічного правління. Іншими словами, расові чистки та влада білих. Свою расистську маячню вони поширюють не тільки у США, але й в Австралії, в країнах Європи та інших державах. Члени організації проходили воєнізовані вишколи з використанням стрілецької зброї. В 2019 році група збиралась заявити про себе гучним вбивством сім'ї антифашистів, включно з дітьми. Тоді замах вдалося попередити, трьох зловмисників заарештували. А нині під слідством в Америці перебувають 11 членів організації. Та голова угрупування Ріналдо Назаро залишається безкарним, переховуючись у Росії. В 2020-2021 роках на Назаро та компанію звернула увагу британська поліція. Нацисти намагалися завербувати громадян Сполученого Королівства. В результаті Великобританія оголосила The Base терористичною організацією. Участь в ній чи будь-яка допомога прирівнюється до участі у теракті, за що можна отримати до 14 років в'язниці. Така жорсткість цілком виправдана. Не можна допустити, щоб нацизм знову підняв голову. Потрібно рубати під корінь. Ото таке. Друзі, у нас є для вас історії, у нас є час на ці історії, і, зокрема, будемо розповідати вам про те, як і де вакцинуватися проти коронавірусу, і чому не можна перебирати вакцинами. Про все це через кілька хвилин, одразу після того, як в нашому ефірі пролунають факти, тож дочекайтеся. Друзі, кажемо доброго ранку всім, хто щойно прокинувся і приєднався до нас. На телеканалі СІТВ повним ходом триває ранок у великому місті. Ми для вас маємо ще багато цікавих новин. Зокрема, Мін'юст розширив дію наказу про стягнення боргів із тих, хто не сплачує аліменти. Тепер дія документу поширюється і на боржників за комунальні послуги. І ті, і інші через такі борги можуть позбавитися водійських прав. Їх повернуть тільки після повнення погашення боргів. Проте наразі такі жорсткі заходи ще не застосовуються. А ось жорстко бореться із порушниками правил дорожнього руху наш автоблогер Костянтин Андріюк. Він це все показує на своєму каналі «Зупинилося», тож давайте дивитися. Друзі, всім привіт! Ви знаєте, я вважаю, випусків з-під Верховної Ради їх ніколи мало не буває. Чому? Я завжди думаю про цю приказку. Риба гниє з голови. От як не крути, ну проти неї ніяк не попреш. Тому що це дійсно так. Тому що люди, які пишуть, впроваджують закони, як вони можуть щось вимагати від громадян, якщо вони самі порушують? Тому сьогодні ми знову біля готелю «Київ», знову будемо вчити з водіями правила стоянки другим рядом і також пройдемося урядовим кварталом, подивимося, де ще порушують люди, які засідають, вочевидь, під куполом Верховної Ради. Помчали з ними вчити правила дорожнього руху. Вона так газує, що мені здається, вона зараз в кості їде.
поможешь ей? Що? Покажите мне ваше... Свинья! Свердловска, це десь... Я жду эту девушку. Ви чекаєте водійку цього авто? Ні, я не зрозуміла. Це не моє авто. Це не ваше авто. А, оце ваше? Так. Все, тоді ми цьому авто зараз підкажемо правила дорожнього. Ну, я не кажу, що я не... Все, я зрозумів. Блокувала, я не можу виїхати, але я вже скандала. Ну що, що? Це вона, яка вас приперла? Я їй казала, що я приїжджаю. Я ж в першій житті, я потрапила в цю ситуацію через вулицю. Скажіть, будь ласка, вам зручно? Ви ж два авто приперли. Ви нормально, скажіть, будь ласка, під зупинкою стали і тротуар перекрили? Нормально? Вона так газує. Раз, два, три, чотири чоловіка стояли. Ясно. А що робили ви? Покажіть мені, як пальчиками знімаєте. Покажіть. Ну, потрішки. Покажіть мені, чому ви маєте право мене знімати? Я поясню. Ні, я не хочу пояснювати. Я поясню. Ми знімаємо адміністративне правопорушення. Ваше авто його здійснило. Ми робимо вам зауваження, кажемо, усуньте це порушення. Ви бездійство. Навпаки. Ні, тут буде рядом умирати дитина, буде рядом евтаназія, ви просто отак от будете стояти і знімати. Будуть погибати люди, ви будете знімати. І ви будете знімати піаритися. Це точно не про мене. Це про вас. Від'їхати допоможе вам, от оператор допоможе. У вас щось, ну, перед коробкою. Тихо. Та що ви виробляєте? Ну, та в ваших інтересах від'їхати. Я не можу від'їхати. Чому? Через те, що у вас не працює щось коробка? Вам допоможуть. Та ось колега, якого ви били, лізли до нього битися, допоможе вам. Що, чому у вас не працює? Виховуєте так свою дитину, ви її будете, я підозрюю, на жаль, не виховуйте її так, що можна порушувати правила, що можна плювати. Ви її своїм прикладом вже виховуєте. Слушайте, якщо перегородили, я не могла к себе заїхати. Куди к себе? Вот, к себе! К себе, домой я не могу заїхати. Ви мой клей. Свинья! Чи восьмий за ліком випуск біля стін Верховної Ради. Чесно, я вже збився з ліку. Про що я хочу сказати, фіналізувати? Люди, які самі приходять до влади і пишуть закони, впроваджують їх, як же ви можете вимагати від простих громадян, щоб вони, бляха, виконували ці закони, якщо ви самі їх свавільно порушуєте, плюєте на них і ще кажете людині, іди гуляй. Я завжди це казав, і сьогодні я звертаюся до цих верховних. Не будьте ласями! Друзі, три дні тому в Україні розпочався п'ятий останній етап вакцинації. Що це означає? Це означає, що щеплення зараз може офіційно отримати будь-який охочий, ну, старше 18 років. Що для цього потрібно зробити? Куди телефонувати? Куди їхати, аби знайти ту саму вакцину? І, по-друге, чому, наприклад, додаток «Дія» просить зараз видалитися з черги на вакцинацію? Усі подробиці з'ясовувала наша Ксенія Богуславська, тож давайте дивитися. З додатком
довідку «Дія» видаляють користувачів, які записалися в електронну чергу на вакцинацію проти коронавірусу. Щоправда, не всіх. Скасувати запис мали можливість лише ті, хто вже отримав щеплення. Так Нацслужба здоров'я хотіла оцінити, скільки невакцинованих залишилося у черзі. Тож не дивуйтеся, якщо вам прийшло таке сповіщення, і врахуйте, що ваша реєстрація у дії на вакцинацію не є фактичним записом. Адже з 21 липня Україна запустила вакцинацію для всіх охочих, старших за 18 років. До цієї категорії входять, зокрема, іноземці, які мають посвідку на постійне проживання, особи, які подалися на статус біженця або вже його отримали. Це останній, п'ятий етап кампанії, який передбачений дорожньою картою. Тепер кожен самостійно може записатися на вакцинацію в будь-який зручний час. Ви можете вакцинуватись у найближчому пункті щеплення, в центрі масової вакцинації, або до вас може приїхати мобільна бригада, якщо ви записані в чергу як організований колектив, в якому працює більше 50 осіб. Для зручності потрібно зареєструватися через сервіс Хелсі. Пройти вакцинацію, як варіант, можна в пунктах щеплень на базі медзакладів, які доступні незалежно від вашого місця реєстрації або проживання. При вході до пункту вакцинації потрібно буде показати підтвердження із місцем запису, датою та часом. Це може бути смс на телефоні, зазначено у правилах проведення вакцинації. Інший варіант – записатися через Хелсі до пункту масової вакцинації. Для цього оберіть доступний і зручний для вас день і час і запишіться. Далі з підтвердженням приходьте на щеплення і вакцинуйтеся без очікування. Якщо вам складно даються комп'ютерні технології, на вакцинацію можна записатися телефоном. Або ж потрібно буде відстояти у живій черзі. Але врахуйте, онлайн-запис покликаний зекономити ваш час і зробити процес більш організованим, без купчення людей. Записатись на вакцинацію можна за телефоном реєстратури пункту щеплення чи контакт-центрів масової вакцинації, а також буде зроблена і працювати жива черга в центрах вакцинації і в пунктах щеплень. Повний список місць з адресами і телефонами дивіться на сайті vaccination.covid19.gov.ua або телефонуйте за номером контакт-центру 0800 60 20 19. З документів, які необхідно взяти на вакцинацію, ідентифікаційний код і паспорт. Якщо ви не маєте декларації з сімейним лікарем, вам не можуть відмовити у щепленні проти коронавірусу. Але діюча декларація, пояснюють у МОЗ, прискорить реєстрацію даних в електронній системі охорони здоров'я. Щодо загальної статистики, від початку п'ятого останнього етапу вакцинації Україна встановила черговий рекорд за кількістю щеплень від коронавірусу за добу. Станом на 21 липня понад 2 мільйони 800 тисяч осіб отримали першу дозу і понад 1,5 мільйона українців повністю імунізовані. Якщо ви щеплені двома дозами вакцини від COVID-19, то в лікаря можете отримати міжнародне свідоцтво про вакцинацію. Міжнародне свідоцтво про вакцинацію вже затверджене. Воно свідчить про те, що людина повністю вакцинована від COVID-19. Його можна отримати лише в паперовому форматі – українською та англійською мовами. Свідоцтво видається в будь-якому медичному закладі, який підключений до електронної системи охорони здоров'я. Воно буде потрібне для перетину державних кордонів, відповідно до міжнародних медико-санітарних правил. Уряд закликає українців активно вакцинуватися. Запевняю, що вакцин вистачить для всіх охочих. Адже до кінця літа ми маємо отримати додатково 13 мільйонів доз вакцин. Однак 40% створених пунктів щеплень наразі не працюють, відзначає очільник МОЗу. В ході перевірок у Закарпатській області працювало в 5 разів менше створених кабінетів щеплень. В Київській, Кіровоградській та Івано-Франківській областях приблизно в 3 рази. Міністр звернув увагу на проблеми з працюючими кабінетами щеплень і в Хмельницькій, Черкаській, Рівненській, Харківській, Миколаївській та Волинській областях. Тому Віктор Ляшко вимагає від регіональних керівників департаментів охорони здоров'я організувати розвезення ковідних вакцин. Щоправда, до прикладу, у Хмельницькій облдержадміністрації заперечили слова очільника МОЗ про непрацюючі пункти вакцинації, пообіцяли розібратися і запевнили, мовляв, наразі всі пункти працюють і забезпечені вакцинами.
вакциною. Чому важливо отримати щеплення саме зараз? Бо Україна готується до потенційного зростання кількості випадків коронавірусної хвороби, які може бути спричинений штамом Дельта. Те, що ми бачимо сьогодні у світі, це активна циркуляція штаму Дельта. Ми бачимо, що на заході Європи значно зростає кількість випадків коронавірусної хвороби. Зокрема, сьогодні зростає захворюваність в Великій Британії, в Іспанії, в Португалії, в яких реєструються десятки тисяч нових випадків. Кількість випадків в цих країнах вже аналогічна кількості випадків, які були під час першої і другої хвилі. Так ось, у Великій Британії 60% людей, які потрапили до лікарні з COVID-19, були не вакциновані. Дельта ближче, ніж вам здається. Вчора в Києві в Олександрівській лікарні виявили 6 випадків COVID-19 цього небезпечного штаму. Тож, якщо ви хочете вберегтися від тяжкого перебігу хвороби, зокрема і від Дельти, вакцинуйтеся за першої можливості. І не забувайте про маски. Ну, розкрою невеличку таємницю, хоча це не таємницю. Весь колектив ранку у великому місті вже встиг отримати першу дозу від вакцини, а я навіть вже встиг отримати навіть дві, тобто повністю щеплений і почуваюся доволі вільно. І якщо, наприклад, стане питання, чи їхати за кордон, чи не їхати, я вже можу. Ти попереду всіх. І, друзі, взагалі, якщо вам здається, що пора їхати на відпочинок, скажу прямо, вам не здається. Спонсор показу торгова марка «Авіасейлз». Ну, у мене є цікава новина. Ви знаєте, в Україні за рекордну суму продали, ніколи не здогадаєтесь, що продали, Фантик з жуйки Турбо. Ти круто. Збирав такі? Я бомбі-боми збирав, але ну, про Турбо я пам'ятаю. Так ось, нещодавно на одному з аукціонів з'явився такий незвичний лот. Ще цікавішим є те, що ажіотаж був чималий, боролися за цей лот аж 12 людей. Його основна цінність полягає в тому, що на ньому написаний номер 30. Це означає, що випустили його одним із перших в цій серії. А я тільки нагадаю, що найбільше цінується перших 50 папірців. І конкретно на проданому Фантику зображено рідкість Dodge Conquest, який випускався лише 2 роки з 1984 по 1986. Щасливим володарем Фантика став українець, придбавши папірець за понад 2000 гривень. Така шалена сума. Він став рекордсменом, адже це найбільша сума, за яку коли-небудь продавався схожий папірець або вкладиш. Ось така от історія. Друзі, далі наш ефір продовжиться коротенькою рекламою, після чого ми повернемося. Вітаємо, друзі. Це ранок у великому місті. Поїхали далі. Знаєте, можливо, ви чули, можливо, ні, дизайн радянських автомобілів був скопійований за західних зразків. Так, усім відомі Запорожжя, Джигулі, Москвіч. Це був плагіат копії, іншими словами. І більше про те, в кого саме совєти крали свої легендарні товари, давайте подивимось в нашому наступному сюжеті. Запорожець, Жигулі, Москвич. Про них в Радянському Союзі мріяли, напевно, всі. А ще дуже пишалися власними розробками і неповторним радянським дизайном. Та насправді з неповторного в них лише назви. З яких міжнародних автокомпаній СРСР скопіювали легендарні автомобілі? Горбатий Запорожець. Цей автомобіль, ледь не символ Радянського Союзу, був вкрадений в італійської компанії «Фіат». ЗАЗ-965, або як його в народі прозвали «Горбатий Запорожець», випустили у 1960 році. Він мав шалений успіх у країнах СРСР і став ледь не радянською класикою. Та насправді дизайн легендарної радянської техніки без жодного сорому був один в один скопійований з автомобіля «Фіат 600». Який почали випускати на 5 років раніше, ніж ЗАЗ, у 1955 році. Москвич. Москвич 400 і 402 радянські розробники скопіювали з Опеля. Модель Москвича з номером 400, або як його охрестили, перший народний автомобіль СРСР, як дві краплі схожа на Opel Kadett K38.
Подейкують частину креслень та документації, в яких було розписане виготовлення «Опеля», Радянський Союз взяв з розбомбленого заводу «Опель» в Німеччині після закінчення Другої світової війни. Саме за ними і розробляли «Москвич». Над наступним зразком автівки теж вирішили особливо не заморочуватись. І зробили її схожою на «Опель Олімпія Рекорд», який почали випускати у 1947 році. Подібний «Москвич» побачив світ майже через 10 років – у 1956-му. Заради справедливості варто відзначити, що наступні моделі автомобіля вже були менш схожі на німецького конкурента. Щоправда, деякі подібні риси все считалися. ВАЗ-2101. ВАЗ, або як в народі його прозвали «Жигулі» чи «Копійка», був 100% копією «Фіата 124». Але варто віддати належне – ця копія була ліцензованою. Тобто завод ВАЗ купив дозвіл в італійського колеги на випуск фактично їхньої машини, але під брендом ВАЗ. Окрім того, обладнали завод теж італійці. А працівники «Фіата» навіть проводили навчання радянських робітників. «Копійка» стала не єдиною легальною копією на заводі, адже ВАЗ практикували покупку дозволів на випуск моделей іноземних автокомпаній. Більше того, деякі з моделей ВАЗ розробляли спільно з італійськими колегами. Таких прикладів запозичення історія знає чимало. І ми зробимо все, щоб і ви знали. Головне пам'ятати – не все те золото, що блищить. І не все те «Опель», що «Москвич». До речі, хотів запитати, чи в тебе був колись «Жигуль»? Ні, «Жигуля» не було. Була «Волга». До речі, я не знаю, чи була вона скопійована з кого, але це була ГАЗ-2410. Я навіть не знаю, чи каже, чи говорить щось це тобі. Мені говорить це про твій вік дещо. Ось це мені точно про тебе говорить. Все, 1-0. Друзі, у Китаї, у гігантських пан з'явилися одразу дві пари близнюків. І це історія про те, як в один день на світ з'явилися одразу 4 дитинчати пан. Ну, твареньки здорові та мають вагу не більше 200 грамів. І перших дитинчат мами годують самостійно, а двох інших доглядають працівники центру. Усі почуваються добре і, до слова, нещодавно Китай ухвалив рішення, що гігантські панди більше не знаходяться під загрозою зникнення. І такі зміни ввели після збільшення їх чисельності, сподіваюся, це не зміниться. Слухай, ну панди дуже милі, тому я дуже тішуся цій новині. А я зрозумів, чому мене так дратує ця спека. Не тільки через те, що дійсно на вулиці часом некомфортно знаходитись, в таку спеку не хочеться їсти, розумієте? Я вже скоро стану якоюсь світоняшкою з тим всім. Єдине, що мене рятує, це ось мої улюблені перекуси, різні снеки, горішки, фісташки. От від цього я не відмовлюся ніколи. Ні взимку, ні влітку. Це те, що я дійсно люблю. Друзі, ну а я переконаний, що багато хто з вас, продовжуючи тему автомобілів, купував так зване вживане авто з рук і знає, які приховані небезпеки є при купівлі таких автомобілів. Так ось наша Марина Лишак разом з експертами розбиралася і дізнавалася, як можна перевірити справжній пробіг авто, як дізнатись, чи була вона перефарбована, ця автівка, чи ні, просто на дотик, і найголовніше, як і на що треба подивитися, щоб не придбати так званого потопу. Тепер ви будете знати усі секрети про вживані авто і точно вони вам стануть у нагоді. Давайте дивитися. Ми довго вагалися і сьогодні нарешті з нашим експертом Максимом Несміяновим вирішили купити автівку. Але грошей на нову не вистачає. Скажи, є в нас шанси все ж таки їх придбати та не втратити наші кошти? Всегда шанси є, буває достатньо цікаве пропозиція на ринку МБУ автомобілів. Вопрос, головне, щоб вас не обманули. Після порад від наших експертів вас вже не надурять хитрі продавці авто. Товщина лакофарбового покриття – це перше, що перевіряє кожен недовірливий покупець. Зараз сучасні умільці, вони фарбують машину так, як кажуть просто народі, під прибор. А є якісь місця, на які треба звернути увагу? Тобто пройти і там точно вона буде пофарбована? В першу чергу, те, що перевіряється, це перевіряються арки ось тут, бо тут найбільше завжди.
честь, при паркуванні, випарковуванні або хтось кудись в'їжджає. Двері тут відкриваються і тут нижня частина. І, звичайно, купи крив. Для спокою перевірити приладом все-таки можна, але краще, якщо це буде робити фахівець, якому ви довіряєте. Так за чим вам прибори? Ну, так. Професіонали запевняють, ці прибори не вбережуть вас від обману. Умільці можуть робити такі дива. 442 мікрона. Візьмемо крем. Чуть поменьше, только его желательно набрать. Вот так. Натрем в этом месте. 92 мікрона. Втім, на умільців від продавця вживаного авто знайдуться умільці від покупця, які можуть методом тику визначити товщину і якість покриття. Да, елементарно. Проведіть рукою. А, воно шершаве. Ну, тому що вона красилась, далі що? Да. Обов'язково передивіться машину на наявність подушок безпеки та ретельно огляньте місця зварювання. Зараз ми покажемо, де саме. Оці ось крапки, точки зварювання. А якщо тут, наприклад, крапки є, тут немає, вона зашпакльована, то відповідно свідчить, що ця машина тут якраз зварювалася. Купляючи машину на вторинному ринку, можна натрапити на так званих потопельників. Левова частка таких авто прибуває до нас з Європи чи США. Ззовні виглядають начебто непогано, але треба придивитися до перших ознак. Найголовніші – специфічні запахи та іржа там, де її не повинно бути. Опять там проблема с проводкой, говорят, да? Проблема не с проводкой, а каждый провод сам, каждый провод заизолирован. Есть проблема с контактами. Они окисляются и начинают там ошибки выдавать, начинают там что-то не работать, что-то работать. Найбільший ризик та страшний сон покупця – це необачно придбати машину, що відпрацювала в таксі. И не надо бояться машин из-под такси, и битых, крашеных. Это не страшно. Если нет повреждения такого, что геометрия кузова ушла, то есть машину, если не скрутить, подушки безопасности на месте, то бояться нечего. У нас люди привыкли. Хочу не бити, но крашеный с новым АКБ. Сьогодні на вторинному ринку 80% машин зі скрученим пробігом. Подивіться самі, інтернет рясніє об'явами на ці послуги за дуже прийнятні гроші. Професіонали радять, після покупки авто на вторинному ринку в будь-якому випадку, навіть якщо все виглядає ідеально, обов'язково замініть ремень ГРМ, мастило, усі фільтри. Адже не факт, що заявлений пробіг співпадає з реальним. Виходить, люди бояться правди? Наверное, не только бояться, они хотят что-то услышать. Они привыкли к тому, что их обманывают. Неймовірні місця України, які вважають тунель кохання, Акцівський каньйон, озеро Синовір. Чому ці локації манять туристів? Усі відповіді далі в рубриці «Мандруй Україною». Згадайте, як у школі ми чекали на літо, адже це особливий час, коли ти вільний, можеш спати, гуляти, насолоджуватися та подорожувати. Давайте згадаємо це відчуття, закриємо ноутбуки та оберемо ідеальну локацію, аби точно запам'ятати це літо. Топ-3 мальовничих місць України. Найглибше високогірне озеро України – Синевир. Тут знімають фільми, про це місто ходять легенди. Його називають «Чудом України». Знайти Синевир можна на висоті майже 1000 метрів у гірських масивах. Озеро настільки глибоке, на секунду максимальна глибина 22 метри, що прогріваються лише перші 2 метри. Увесь час озеро тримає температуру близько 10-13 градусів. Посеред озера є невеличкий острів і виглядає він немов зіниця ока. Саме завдяки цьому Синевир отримало другу назву – «Морське око». Купатися тут заборонено, а ось поплавати на плоту – легко. Озеро виникло більше 10 тисяч років тому внаслідок землетрусу. Хоча є і романтична легенда про Синівира, за якою гірське озеро утворилося від жіночих сліз, коли синь дізналася, що її коханого вбили. Сьогодні тисячі закоханих приїжджають до Синевиру і вірять, що це місце зможе зміцнити їхній зв'язок.
Актовський каньйон – це міні-версія Гранд-каньйону у США. Або як ще його називають – Долина Диявола. А річка у долині називається Мертвовод. Кажуть, ще Геродот називав її Ексампей, що у перекладі – Мертва вода. Такі темні асоціації йдуть через легенди, у яких древні скіфи проводили обряди та відправляли річкою в останній шлях своїх царів. Каньйон знаходиться просто посеред голого степу. Природний комплекс Актовського каньйону складається з вивітрених гранітів, валунів та вважається однією з найстаріших європейських ділянок суші. А глибина його сягає близько 50 метрів. Сьогодні це місце туристів. Там часто тренуються та відпочивають альпіністи і рафтингісти. Містичне місце. Природний ботанічний феномен в 4 кілометри. Тунель кохання. Якщо б кілька років тому люди випадково не зустріли колію, обабіч якої гарно ростуть та переплітаються дерева, та не поділилися б світлиною в інтернеті, ніхто б і не дізнався про це незвичне явище. Коротше кажучи, сила інтернету. Спочатку люди не вірили в побачене, думали, що це лише фотошоп. А тепер тунель кохання можна побачити у топах романтичних місць України і світу. До речі, сюди приїжджають з різних куточків світу, знімають реклами, короткометражки та навіть повнометражні фільми. Як це зробив японський режисер? Його так вразило місце, що кінострічку так і назвав – «Кливань, тунель кохання». За інсайдерською інформацією, краще сюди обирати закритий одяг, адже у тунелі дуже багато комах. Напевно, це єдиний мінус. Недовго думаючи, зібрала усе необхідне – зручний одяг, перекуси, наприклад, кукурудзу та горішки, та вирішила побачити Карпати на власні очі. Недаремно ж кажуть, подорож у 1000 миль починається з першого кроку. Надихнутися, відчути на собі тревел нон-стоп, зарядитися енергією та відпочити – усе це можна зробити і без закордонного паспорту. Просто тут, в Україні. Друзі, ну а ми продовжуємо. Ви знаєте, коли я чую її ім'я, то згадую дитячу пісню «Бджілка». Мова про Аліну Гросу, українську естрадну співачку. Вона, до слова, зустрілася із нашою Олександрою Кучеренко і поспілкувалася з нею у рубриці «33 за 3» і відповіла на дуже цікаві запитання. Зокрема, як у 3 роки заробила свої перші гроші? Чому вона ніколи не заспіває у дуеті з Поплавським? За який виступ їй найбільше соромно? І найголовніше, чого її навчив перший шлюб? Усі подробиці просто зараз, тож давайте дивитися. Доброго ранку! Я Олександра Кучеренко і у мене, як завжди, є 33 запитання, на які сьогодні відповість Аліна Гросу. Аліна Гросу – українська естрадна співачка. На професійній сцені з 4 років. Виступала на дитячому Євробаченні, пісня року, і її образ маленької бджілки надовго врізався в пам'ять багатьом глядачам. У 13 років вирішила відійти від цього амплуа і стати акторкою. Сьогодні зйомки в кіно та серіалах вона поєднує із створенням нових пісень та музикальних кліпів. Незаміжня. Аліна, доброго ранку. Доброго ранку. Вітаю у 33 за 3. 3 хвилини вже починаються. Дивись, я ставлю таймер. Я сподіваюся, я встигну. Все, ходімо. Поснідати чи ще поспати? Поспати. Сало чи сашимі? Сало. Актриса чи співачка? Співачка, тому що все-таки я займаюся цим більше 20 років. Шансон чи рок? Рок. Опиши себе 3 словами. Несподівана, багатогранна і досить смілива. Так. Що в тобі твій хлопець любить найбільше? Я думаю, в першу чергу, мою голову, тому що вона мене досить кмітлива. Який найбільший стереотип про себе ти чула? Те, що мій брат – це мій син. Те, що я була двічі одружена, а не одного разу тільки. І, звичайно, про пластику. Коли тобі востаннє було страшно? Коли у батьків була корона. Що тебе змінило у своїй зовнішності? Спочатку схудла, потім я би знову набрала. То мені здається, що в мене недостатньо там великий бюст, і треба, може, трішки набрати, потім потрібно схуднути. Оціни свою популярність сьогодні від 1 до 10. 7-8, напевно. За який свій виступ тобі було соромно? Напевно, там, де в мене колись на виступі впала юбка. Виступала серед офіцерів, і я просто сказала, що хлопці, просто дивлячись на вас, з мене все злітає. З ким би ти ніколи не заспівала дуетом? З тією людиною, з якою в нас абсолютно різні смаки. Окей, Козловський. Заспівала. Поплавський. Я не знаю про що. Я про Кроповину співаю. Він хоче я баса, якби не знаю, чи буду співати. Назви свій топ-3 кращих співачок України. Полякову назву Тіну Кароль,
хардкіз. Який період твоєї творчості був найскладнішим? Період з 13 до 20 років. Це такий період, тобі вже співати про сонечко, зайчики, бджілки, якби ну трішки не так. Скільки коштував твій найдорожчий кліп? 1040. В якому віці ти заробила свої перші гроші? В рочків 3 я в ресторані співала, просто якби пісні повторювала. І якийсь чоловік підійшов, дав мені 40 гривень. Пам'ятаєш, на що витратила? Пам'ятаю на відеокасети з мультиками. Що сьогодні приносить тобі найбільше грошей? Все-таки концерти, тому що в кіно ти получаєш набагато менше. Яка у тебе автівка? В мене Lexus 460. А на що ти не бачиш сенсу витрачати гроші? Ні туфлі, ні плаття собі не куплю, але куплю пісню. Скільки на місяць тобі потрібно грошей? По-різному. Від 500 доларів до 50 тисяч. Скільки на місяць має заробляти твій чоловік, щоб бути хоча б на рівні з тобою? Мені потрібно, щоб була чесна людина поряд зі мною, яка б мене кохала по-справді. Чого навчив тебе твій перший шлюб? Готувати. В принципі, розуму навчив. В якому віці ти хотіла би стати мамою? Хочеться хоча б, ну, десь до 30 точно. Чого би ти не повторювала у вихованні своєї доньки? Можливо, би більше проводила часу. Більше дружні стосунки, щоб були. Якби довелося емігрувати, яку країну ти б обрала? Можливо, Франція, можливо, Америка. Швидко продовжу фразу. Успіх – це. Це не завжди щастя. Я ненавиджу, коли про мене кажуть, що я абсолютно блондинка. Я жалкую, що? Не подорослішала ще більш раніше. Зараз я? Ще й не зовсім жінка, вже не зовсім дівчинка. І маєш усі шанси для того, щоб дійти до своєї мети. Зараз ти таки встигла відповісти на всі 33 запитання за 3 хвилини. Дуже тобі дякую, бажаю гарного дня, розвитку у творчості і, звичайно, любові і натхнення. Дуже приємно, дякую. Дякую глядачам. Друзі, ви знаєте, я от запам'ятав Аліну ось такою ще маленькою дівчинкою, коли зараз побачив її дорослу жінку, я зрозумів, що і я вже, і так, я вже далеко вже... не хлопчик. Але ти не менш, ти не менш. Не такий юний, як мені здавалося. Ми росли з Алінкою разом, практично пліч-о-пліч. Але ти не менш, ти маєш право на якісь дитячі... Морозиво я люблю, як і з дитинства, так і зараз. Так, дуже невеличке нагадування, спонсор показу торгова марка «Ласунка». «Ласунка» – виробник щастя. Слухай, Паш, я не знаю, чи ти колись перевіряв, скільки ти часу проводиш в інстаграмі, хоча я знаю, що ти там взагалі небагато часу, а ось я, як відкрив статистику, то був шокований. Але я знаю одну людину, яка проводить там набагато більше часу, ніж я, ніж всі ми. Це Тетяна Бродська, бо вона вишукує там найцікавіше. Тож давайте дивитись наш наступний сюжет. Доброго ранку, друзі! Що ж там новенько сьогодні в інстаграмі у зірок? Леді Гага. Літо – гаряча пора. От і популярна епатажна американська співачка прохолоджується зараз в басейні. І вирішила подражнитись трохи в своєму інстаграмі ось таким гарячим відео в дуже цікавому купальнику. Маленькі зірочки. Прокоментувала Гага, маючи на увазі зірки на своїх грудях, на які вже подивились понад 6,5 мільйонів підписників зірки. Клаудія Шифер. Красива жінка, ще й готує. Так нещодавно відома 50-річна німецька супермодель «Зірка 90-х» вирішила пригостити підписників свого інстаграму смачнючим тортом з полуницею. Який же він! Частування посеред тижня. Хто хоче трохи? Підставка для торта та ваза з моєї колекції. Підписала Шифер. А, то це всього лише реклама власного бренду. І Клаудія сама нічого не пекла. Отак от дурять на зірки в мережі називається. Сільвестер Сталоне. Який щасливчик. Так в компанії трьох молодих і дуже красивих дівчат, звичайно, що своїх донечок засвітився днями в інстаграмі легендарний 75-річний голівудський актор. Мені дуже пощастило мати таких чудових люблячих дітей, які не приносили мені нічого, крім радості. Тепер я хочу, щоб вони перестали рости такими високими, прокоментував Сталоне. Таткові принцеси. Ну, дівчатка і дійсно красуні. Ще пак з такими генами. А те, що високі, нічого страшного, пане Сільвестре. Я, наприклад, на підборок також вже вище за свого тата. Ірина Білик. Мамин добувач. Так
Напередодні народна артистка України та її вже колишній чоловік Аслан Ахмадов похвалились в інстаграмі, що їх 5-річний син Табріз придбав за свою першу зарплатню в розмірі 1000 гривень за фотозйомку. Пішло Табріз. Що ти собі купив на свою зарплату перву? А витратив хлопчик свій гонорар, звичайно, на круту іграшку та смачну пастилу. А що ще потрібно дитині для щастя? Злата Огнівіч. Літо у розпалі, тож і відома українська співачка. Головна героїня телешоу «Холостячка 2» вирішила викласти в інстаграмі гарячий знімок у купальнику. Літо спекотне. Щоліта я купалася в Середземному морі, а тепер купаюся у морі любові. Романтично підписала своє фото Злата. Море любові – це, звичайно, добре. Але я от зараз і від Середземного не відмовилася б. Друзі, ну і на завершення випуску традиційно говоримо про погоду. За даними Synoptic.ua, сьогодні у Києві плюс 18 зранку, в день температура підніметься до плюс 25. Буде похмуро, але кажуть, що буде без опадів, і це не може не тішити. Ну і приблизно так само буде по всій території країни, без опадів, за даними синоптиків. Більш того, буде до 25-28 градусів тепла, і ця комфортна температура протриває усі вихідні. Друзі, бережіть себе. Ми повернемось до вас вже у вівторок о 6:30 на СІТВ. В понеділок, Паш. Ми повернемось в понеділок. Це буде маленька несподіванка для вас. Тож вмикайте нас в понеділок. Гарних вихідних. Посміхайтеся. Па-па. До зустрічі.